О 10.07 тролейбус 4А виїжджає від Катіону. На першій зупинці до тролейбусу заходить 8 пасажирів. Не усі з них знають, куди тролейбус їде. Дізнавшись маршрут, частина з них виходить. Це уже третій оборот, який здійснює тролейбус, каже кондуктор Емілія Рик, яка сьогодні працює на новому маршруті 4А. Він сьогодні як на пробному. Їхали вже два оборота. Їдемо зараз на третій оборот. За два оборота я продала на 178 гривень. Люди, звісно, не знають ще, куди їхати. Ще остановки такі великі. Сідають, я їм пояснюю, куди їдемо. Бо вони думають, що четвертий, бо я вже на четвертому теж їздила, пікала. Ну, зовсім по другій лінії ми їдемо по Пілоцьки. І аж до 55-го магазина, аж туди до по мосту і їдемо в Раково. І назад так само їдемо. Олена Орган вперше їде новим маршрутом, а до четвертого, каже, вже звикла. Додає, як четвертий, так і 4А для неї дуже зручні. Мені він точно необхідний. Я рано добираюся і скоріно добираюся, не їду по всьому місту. З Ракова їду на Чорнобильську. Якщо новий маршрут дасть мені таку змогу їхати, щоб я вчасно приїжджала. Дізналася про новий маршрут з інтернету. Сьогодні ось побачила, тому й сіла в тролейбус, розповідає Алла Поріжок. Я вважаю, що взагалі потрібен, якщо він ще буде їхати по Пілоцькій. Бо по Пілоцькій взагалі добратися ні до центру, ні назад. 32-й дуже рідко ходить. То я вважаю, що він дуже корисний і він потрібний нам. Я живу біля костьола, якщо знаєте, на Пілоцькій, то там ж великий масив зараз люди живуть. Так що для нас це дуже, дуже добре. На зупинці ветеринарна лікарня тролейбус переходить на автономний хід. Далі рухатиметься вулицею Пілоцькою, де немає контактної мережі. Водій тролейбуса Сергій Олексієв каже, що їхати на акумуляторах для нього не проблема. А за третім обертом вже й вивчив дорогу. Як я їхав перший оберт, по-перше, я цієї дороги не знав. То незручності було. Десь яма, десь вибоїна. Ну потім вже коли став білий день, ми проїхали оборот, другий, третій. По даній вулиці в мене ніяких питань скарг. Вулиця широка, асфальтована, світлофори є на ній, на даному участку. Я рахую, можна їздити тут. Перешкод мені ніяких немає. З батареєю в нас питань немає поки. Поки їде, все хорошо. І швидкість розвиває. Казали, там швидкість до 5 кілометрів, 10. Ні, не вірте. 55 кілометрів тролейбус цей біжить на батареях. Не від контактної мережі, а на батареях. І вистачає цього заряду. А ми проїжджаємо без контактної мережі 7 кілометрів. Це від ветлікарні і до Катьона. Два перших тижні новий маршрут працюватиме у тестовому режимі. На ньому їздитиме лише один тролейбус, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Додає, якщо маршрут буде рентабельним, пустять ще один тролейбус. Після тестового режиму відкоригують і графік руху. Перший графік даного маршруту від Катіона йде о 6 годині 30 хвилин і закінчує свою роботу о 21 годині. По цьому маршруту тролейбус буде курсувати повністю цілий день і буде працювати у дві зміни. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.